ваш люб реєструється. Віднині ви чоловік та дружина. Заяву на укладання шлюбу Євген та Юлія подали цього ж дня. І о 10-й ранку у Центральному міському палаці урочистих подій відбулася церемонія. Молодята розповідають, прагнули швидше одружитися та чекали на дозвіл від начальника військової частини чоловіка. Відсвяткують у сімейному колі з родичами та побратимами Євгена. Завтра він повернеться на передову. Предложив, що там думати, вже 3 роки прожили. Які сумніння можуть бути? Бігом зібралась. Кольца, все, готово. Сделал предложение, было согласие, но потом то работа, то грошей не было, друзей много, а на то, чтобы кого-то не пригласить, а кого-то пригласить, ну, люди не поймут. Ну, то как-то оно оттягивалось, а потом война, ну, и как бы решили, как бы пока, как кажуть, война, мало ли, что оно может быть, чтобы уже были расписаны. Ми вітаємо нашого побратима і бажаємо здоров'я, щастя їхній родині, щоб вона була багата, заможна. Це відродження України. Так. Це буде Україна. Разом новоспечене подружжя понад 3 роки. До війни Євген працював на залізниці. Мають будинок у Запорізькій області та велике господарство. Успіли построїти не один дом. У нас дуже багато хазяйства вдома залишилося. І на сьогоднішній день воно все там. Один мій батько з ним справляється. Орки, коли приїжджали, сказали моєму батьку, щоб він виїжджав, бо вони розбомблять хати. Ну, а батько сказав, що він нікуди не піде, тобто буде сидіти. Перший раз, як приїжджали, побили батька сильно мого. Ну, тобто він не ходив там ногами. Перший раз хотіли мене забрати з собою, кажу, ні, я з тобою не поїду. Хочеш, стріляй на місці. Нині їхнє місто окуповане, кажуть Євген та Юлія. А російські військові розшукують молодят і їхню родину. Вони, як приїхали, вони знали, що дружина моя кормила ТРО, що у нас було ТРО, вони там робили обиски, з ТРО оружие все переїхало до нас додому. І вони понаходили це оружие. Вот. І вони там дуже було, оружия було багато, вони дуже були злі на нас за счет оружия. А потім, коли узнали, коли ми їх там в плен взяли і тому подобне, то есть забрали в них оружие, понаходили, вони ще більше обозлилися. В обласному центрі Юлія опинилася спонтанно. Я їздила в Запорожжя, скупляла продукти, ну, щоб було людям продавати в магазині. А потім в один прекрасний момент я їду вже вроді як би домой, але не доїжджаючи до Оріхова. Мені сказали, що там обиск. І шукають вже її, це за вторим разом. Вже спрашують конкретно блондинка, хазяйка дому, яка допомагає активної участі в теробороні, приймає. Ну, муж дзвонить, каже, куди ти поїдеш, це, типу, кінець, дорога в, ну, в одну сторону, так. Да. Да. І я сказав, то позвонив до нас в Оріхов, туди я в штаб. Я осталась в Оріхова, переночувала ночі і поїхала на Запорожжя. Наші захисники не лише сьогодні. 90% наших наречених – це є військовозобов'язані, ті, хто проходять службу, ті, хто захищають нашу країну. Це поліція, це тероборона, це всі зараз, які по максимуму залучені до захисту нашої країни. Нині в Україні діє спрощена процедура реєстрації шлюбу, каже Юлія Маслова, головна фахівчиня Олександрівського районного відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Запоріжжі. Молодята подають заяву і вони мають право в день подання заяви зареєструвати свій шлюб і розписатися. Тобто, якщо все у вас гаразд з документами, вони у вас в наявності, паспорта, якщо ви раніше були в шлюбі, ваш шлюб припинено, у вас є документ, який підтверджує, що ваш попередній шлюб припинено, в реєстрі все добре, то жодних перешкод для реєстрації шлюбу в день подання заяви немає. Юлія Маслова каже, для військових, тероборони, медиків, працівників поліції та державної служби з надзвичайних ситуацій реєстрація шлюбу безоплатна. Пане, на сьогоднішній день який? Нічого, в нього служити, в мене ждати його, в мене вибору немає вже, все. Новини на Суспільному, Запоріжжя.